Це відео призначене для медичних працівників і містить розгляд показань обладнання та техніки дренажної торакостомії. Показаннями до торакостомії у постраждалих є пневмоторакс і гемоторакс. Симптоми можуть варіювати за ступенем тяжкості та відрізнятися залежно від типу, але можуть не включати показових симптомів – респіраторного дистресу, гіпоксію, тахікардію, гіпнотезію, тахіпноє та ослаблення або відсутність одностороннього дихання. Лоток або набір для торакостомічного дренажа. Пальцева і дренажна торакостомія. Лежаче положення на спині, рука відведена на 90 градусів. Перше – простерилізуйте та закрийте передню та бічну стінки грудної клітки. Стерильна техніка з халатом, рукавичками, маскою та шапочкою, а також повне покриття хірургічним халатом є кращим варіантом, щоб зменшити ризик емпієми. Слід розглянути одноразову дозу препарату Анцеф. Крім цього, жодні антибіотики більше не потрібні. Друге. Виберіть місце в четвертому або п'ятому міжреберії, приблизно на рівні соска або інфрамаморної складки, середньопахової лінії. Третє. Введіть місцевий анестетик у шкіру, підшкірну клітковину, окістя ребра та плевру. Четверте. У вибраному міжреберії паралельно ребрам роблять розріз 1,5 до 2 см. Проводиться розріз шкіри з підшкірною клітковиною. П'яте. Прямо розсікайте підшкірні тканини затискачем, переконавшись, що створюється єдиний тракт до верхньої частини ребра. Тунелювання не потрібне. Шосте. Використовуйте щипці Келлі, щоб розсікати міжреберні м'язи та увійти у плевральну порожнину поверх ребра, уникаючи при цьому нервово-судинного пучка на нижній стороні ребра, обережно вводячи лише кінчик інструменту, щоб не пошкодити легені. Використовуйте другу руку, щоб не занурюватися в грудну клітку занадто глибоко. Проведіть затискач над ребром і розсуньте його, щоб розширити отвір у плеврі та забезпечити вихід повітря до рідини. Помістіть палець у стерильній рукавичці в отвір, видаліть спайки. Сьоме. Затисніть дистальний кінець грудного дренажа, щоб уникнути розбризкування крові під час введення дренажа в грудну клітку. Малі грудні дренажі 9-10 мм настільки ж ефективні, як і великі дренажі, і викликають менше болю. Дренаж захоплюють затискачем Келлі за найбільш дистальний отвір біля кінчика, щоб направити дренаж в плевральну порожнину. Після входу в плевральну порожнину затискач відпускають і відводять, а дренаж просовують, повертаючи його на 180 градусів. До верхівки і назад. У дорослої людини з нормальною вагою просуньте дренаж приблизно на 8-10 см у задньому та верхньому напрямку до верхівки плевральної порожнини. В якості альтернативи дренаж можна вставити без затискача, просунувши його вздовж вказівного пальця не домінуючої руки, який розміщений в розрізі грудної стінки. Восьме. Зніміть дистальний затискач дренажу. З'єднайте трубку з дренажною системою, яка містить камеру збору, та закріпіть з'єднання пов'язкою. Дев'яте. Закріпіть дренаж на шкірі одним важким нерозсмоктуючим швом і накладіть стерильну пов'язку. Десяте. Зробіть контрольний рентген грудної клітки, щоб підтвердити розміщення. Перше, якщо дренаж розміщений занадто низько, нижче рівня соска, це може призвести до пошкодження діафрагми, печінки або селезінки. Друге, занадто глибоке введення дренажа в грудну порожнину понад 8-10 см у дорослих може спричинити перегин і несправність дренажа. Обов'язково перегляньте наші інші відео з конкретними діями, які призначені для фахівців з громадської безпеки та громадян.